Ось тут на Пластовій мають побудувати сміттєпереробний завод. Для цього виділили понад 9 гектарів землі. Зараз її готують для будівництва. Тут досить багато робіт саме по собі. Саме найголовніше роботи – це винести інженерні мережі. Це територія водоканалу, і тут інженерних мереж було стільки, що ви собі просто не уявляєте. Тут стільки всього понарвало, стільки всього понавиносило. Так чи інакше, все це необхідно було винести за межі будівництва. Тобто наша задача – віддати підряднику готовий майданчик, на якому все, так мовити, рівно, гарно, красиво, щоб він приступав і виконував тут роботи свої. Нагадаю, у травні 2016 року загорілося Грибовицьке сміттєзвалище. Через сув сміття загинули 4 людини. Роботу звалища зупинили, а сміття з Львова почали вивозити в інші міста. Ось так, до прикладу, влітку 2017 року виглядали вулиці Львова. Контейнери були переповнені сміттям. Коли розпочнуть будівництво сміттєпереробного заводу, пояснює міський голова Львова Андрій Садовий. Плануємо, що цей аукціон відбудеться в серпні місяці. Тому що це є ця робота, якою займається Європейський банк реконструкції і розвитку. Вони це організовують, тому що вони дають на це кошти. І я очікую, що вже до кінця серпня ми мали би мати назву компанії, яка буде будувати завод. Наступний етап – це підписання угоди і перехід вже до частини будівництва заводу. Із визначенням місця для будівництва заводу з'явилася ініціативна група, яка проти будівництва на Пластовій 13. До прикладу, ось такий протест відбувся в грудні минулого року. Люди вимагали, аби Львівська міська рада визначила, як сміттєпереробний завод буде впливати на екологічну ситуацію в районі. Я особисто не є проти будівництва сміттєпереробного заводу, але я проти будівництва його на цій ділянці. Особисто як мешканцям, це є здешевлення навіть от моєї приватної власності квартири, вона просто втратить ціні і здешевиться. І плюс ще більше екологічного навантаження на район мій. Ми проти сміттєпереробного заводу, тому що ми живемо в доволі такому складному екологічному відношенні середовищі. Нам дуже допікають очисні споруди міста Львова. Юристка екологиня Ольга Малень-Забрамна каже, що побоювання мешканців щодо екологічної ситуації перебільшені. Це є промислова зона, там є витримано 500 метрів для сміттєпереробних підприємств, сміттєсортувальних, санітарно-захисна зона 500 метрів. З викидів там може бути максимум метан. Той самий метан ми спалюємо в себе вдома, який в нас горить в камфорці. Ольга Малень-Забрамна каже, що окрім будівництва сміттєпереробного заводу, Львову потрібен полігон для захоронення відходів. Треба шукати земельну ділянку і будувати полігон для захоронення відходів, тому що на цьому заводі там буде переробка, трошки зібрали того, трошки того, там якесь РДФ-паливо. Поки не буде, наприклад, забиратися РДФ-паливо, то 70% чи 80% того, що піде на завод, воно потім треба буде його кудись вивозити, захороняти. Із 2016 року Грибовицьке сміттєзвалище не працює. Сміття зі Львова продовжують вивозити в інші міста. Ось так, до прикладу, в липні цього року на Житомирщині поліцейські затримали 3 вантажівки, які перевозили сміття із Львівщини. Виявили вантажівку, яка везла відходи на сміттєзвалище, і на Рівненщині. У прес-службі Львівської міської ради переліку міст, в які вивозять сміття зі Львова, не називають. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.